дерево, з дерева забороненого плодом, так і Христос був розіп'ятий на дереві, і Він приніс новий плід, новий плід, святу Євхаристію, плід виноградний, то це свого роду це символічне дерево життя того новозавітнього раю. І тієї води, з якої живої води, з того потоку життя виростає це нове дерево життя, райське дерево Нового Завіту, Царства Божого, Царства Небесного. Богородиця символічно тут грає роль, що вона є лоно таїнственне. Вона співвідкупителька світу, і вона заради цього нового світу переживає всі страждання, які тільки можна. Вона новітня перша змучениць в промислі Божому. Сказати, що дивлячись на цю ікону Богородиці Алеоси, другої Богородиці Замилування, цікавий момент в його композиції, в цій інтерпретації. Богородиця з одної сторони якби терпче і йде в чому страждуща, з другої сторони вона відчуває внутрішнє, при тому, умиротворення і особливий сентимент до Христа. Христос так само пригортається до неї, але той дотик між Христом і Богородицею не є цілком земський. Вона якби, вона з одної сторони його пригортає, але вона не говорить, що він є її повною власністю. Вона просто принесла Христа в цей світ. Тому цей дотик є більш такий опосередкований. Він і належить і людству, і їй, але більше людству. І от зверніть на одну цікаву деталь, що вона показує, вона пригортає Христа рукою, другою рукою Христа показує на Христа, а Христос показує своїм пальцем на небо, що Він не тільки є людина, але Він є Бог. І його ціль не тільки перестраждати, але й принести людям Царство Небесне, привести людей до Бога. В тому образі Христа і його мудрому лиці, не цілком дитячому, відчувається той момент його як того, що прийшов виконати волю Божу. Боротьба ангела з дьяволом, це точно не є. Ні, це сурмуючий ангел. Це один з моментів відкровення Івана Богослова, коли надходить суд Божий, і сьома сурма говорить, що починає шоста сурма, котра вже говорить про прихід суду Божого. Ви знаєте, дивлячись на ці ікони, я більше відчуваю момент. Відчуваю момент Жон Мироносець, коли вони йшли до гробу Господнього, чекає намастити його оливою, то їхнє серце переповнилося, хто їм відкинуть камінь від гробу. Жінки, як не дивно, це каже, можна сказати, це найбільші подвижники в ранній церкві Слова Божого, тому що на відміну від чоловіків, за винятком Івана на Голгофі, всі порозбігалися куди хто міг, і навіть зраджували Христа. Жінки не зраджували Христа, вони були до останнього моменту вірні йому. І це, можна сказати, є в якійсь мірі докір чоловікам за їхню маловірність. І в тому образі тих, з одної сторони, тілесно слабких, але духовно сильних жінок, ми можемо бачити жінку як той, що завжди зберігає якусь таку духовну материнську теплоту. І ця теплота відчувалася відданості до Христа, що вони відчували його, були його і матір'ю, і сестрою, і донькою, і всім іншим. Вони мали, можна сказати, більшу той чуттєву прив'язаність, тому зберегли вірність. І в тому образі я бачу тих жінок-мироносиць і їх послідовниць, Сусанну, Марію Клеопу і інших, які несли то слово апостолам, щоб воно могло ширитися між іншими людьми. Постать, меч,
традиційний в руках. І тут іде просто фуер. Наголос на тому, що Архангел Михаїл, тримаючи піднятий меч, він якби говорить, хто, хто є з Богом, той буде завжди тримати меч віри. Меч, про який писав апостол Павло. Меч молитви, меч посту, меч оборони. Бо Архангел Михаїл, як перший Божий стража, військовий начальник, архістратик, він не тільки почав військову боротьбу з нечистими силами, але він був той, хто обсікав природу зла як такого. І цей духовний меч – це не тільки караючий меч, що спрямований прямо на сатану в фізичному значенні. Але він своїм словом, своїм закликом, хто є Бог, обсікає всі задуми диявольські, всі підступи диявольські. Це є меч, яким він вбиває природу зла як такого. Що, дивлячись на цю ікону замилування, можна просто побачити цікаві моменти, що на рівні Народу Ісуса Христа деякому умовне поняття зішестя Святого Духа, що якби Бог благословить цю святу родину в образі Христа Богородиці. Святий Дух якби їх огортає собою, а з другої сторони ті хрести, як символ відкуплення і тих душ, які отримали навіть спасіння. І можна сказати, навіть до Христа і після Христа тих мучеників, які будуть розповідувати Христа. І ось це слово один з перших таких перших моментів до 50-х, це коли Бог розкриває себе в повній природі. І тут щось подібне є в цій композиції Голгофи, коли небо потемніло, коли завіса розірвалася, Христос як світло, він сяє. І він, на мою думку, він ті чуда так само робив власті Святого Духа, який діяв через нього. І це світло, яке його осяє, це є дія Святого Духа.